Нове укриття облаштували у Київському обласному онкодиспансері. Щороку там лікуються понад 100 тисяч пацієнтів. Але сховища на час повітряних тривог не було. Тепер відкрили сучасне укриття. Як воно оснащене, розкаже Олена Логінова. Щороку в Київському обласному онкодиспансері лікують понад 100 тисяч пацієнтів, але укриття в лікарні раніше не було. Його облаштували у підвальному приміщенні. Ось такий вигляд воно мало до ремонту. Темний коридор із занедбаними господарськими кімнатами і комунікації в аварійному стані. Це нове укриття Київського обласного онкодиспансеру. Його площа 700 квадратних метрів. Після ремонту тут все відповідає вимогам безпеки і навіть є маніпуляційні для продовження безперебійного лікування пацієнтів під час повітряних тривог. Тут одночасно можуть перебувати 250 людей. Нам проводять невеличку екскурсію. Перша кімната, в яку ми можемо попадаємо, це маніпуляційна дитячого онкогематологічного відділення. Тобто сюди можемо. Якщо їй необхідно, якщо якісь дітки необхідно отримувати постійне лікування, вони на крапельницях. Крапельниці по 18 годин бувають для того, щоб не перервати лікування на час повітряної тривоги. Цих діток тут можна розводити розчини, продовжувати лікування. Є тут і санітарні кімнати для людей з інвалідністю, вільний доступ до води, два входи і ліфт для перевезення пацієнтів. Для дітей облаштували кімнати відпочинку. Ну, ви бачите, вже є іграшки від самих маленьких і до старших. Тобто тут кілька дітей можуть перебувати, тобто поспати, якщо треба відпочити. Так, так, так. Якщо вони отримують лікування, вони тут можуть полежати. Забезпечити можливість безперебійного лікування в укритті – це була основна задача для медиків. Тепер тут можна доглядати за пацієнтами з усіх 5 відділень онкодиспансеру. В разі необхідності – ставити крапельниці. Це маніпуляційна для центру гематології і трансплантації кісткового мозку, для тих пацієнтів, які знаходяться в кімнатах перебування на час повітряних тривог і яким необхідно продовжувати лікування, або на випадок, якщо є якась проблема, і необхідно надати невідкладну допомогу. Облаштувати укриття в обласному онкодиспансері вдалося всього лише за 2 місяці. За рахунок власних коштів ми облаштували все відповідно до вимог. Ну, проведені великі роботи по заміні комунікації, по аварійним роботам, які мали місце з каналізаційною системою. Облаштування сучасних і комфортних укриттів у медзакладах нині одна з пріоритетних задач на Київщині, наголошують посадовці. У нас 46 медичних закладів. Є стаціонари. Із 46 закладів у нас, можливо, і функціонують укриття в 30 закладах. Намагаємось побудувати саме подвійного стандарту, подвійного використання, щоб після закінчення, після нашої перемоги ми могли використовувати дані приміщення в тих цілях, які заклад працює. Наприклад, якщо це лікарня, як ми бачимо, лікарня потім зможе використовувати ці приміщення в лікувальних заходах. Укриття у Київському обласному онкодиспансері вже готове приймати людей під час повітряних тривог. Втім, певні роботи, кажуть медики, ще треба завершити. Олена Логінова, Василь Миновщуков, подробиці, телеканал Інтермарафон, єдині новини.